Підсумок спортивного тижня у 12-му гравці на 12-му. Програма для тих, хто живе спортом, для тих, хто вболіває за спорт. Я Роман Вербич, вітаю. У топ-ньюс сьогодні футзал і баскетбол. Саме представники цих видів спорту подарували минулого тижня українцям надзвичайно багато емоцій, до того ж, здебільшого позитивних. Розпочнемо із футзалу. Минулого тижня збірна України зіграла вирішальний матч у груповому турнірі Євро-2022. Після першого програного матчу Нідерландам віра у нашу команду, м'яко кажучи, похитнулася, але розгром сербів 6-1 вселив оптимізм у серця вболівальників вітчизняного футзалу. Тим більше, що вигравати у грізних португальців у третьому турі було хоч і бажано, але не обов'язково. За умови програшу нідерландців сербам нас влаштовувала навіть поразка. Проте українські футзалісти вийшли на поле перемагати чинних чемпіонів Європи та світу. Вже на другій хвилині Зварич міг відкривати рахунок після відбору Чернявського, але не влучив у верх кут воріт. Португальці теж не хотіли пасти задніх. Кілька разів Варела змішувався в центр і бив, але або не точно, або ж у нашого воротаря. А українці отримали супермомент. Чернявський вибіг на побачення з португальським кіпером, але влучив у штангу. Нас же відверто пробачив Томаш Пасу, коли з кількох метрів пробив невлучно. Схоже, відповів і Зварич після дальнього удару Сірого. Він підставляв ногу, але трохи не влучив у ближній кут. Гра була дуже динамічною. Під кінець тайму Португалія перехопила ініціативу, але Кирило Ципун тягнув абсолютно все і дозволив піти на перерву за рахунку 0-0. А тим часом з паралельного матчу у групі приходили невтішні новини. Нідерланди забили Сербії, тому нам потрібна була лише перемога. Це зрозумів і Косенко, тому після перерви пішов ва-банк, знімаючи під час атак воротаря і випускаючи п'ятого польового. А Нідерланди забили ще раз, і на той момент нас влаштовувала тільки перемога. Щоправда, дивідендів зайвий гравець не приніс. У рівній грі з Ципуном вже на воротах було важко, проте наш голкіпер крутився як білка в колесі, відбиваючи практично все. Одного разу він таки не врятував після удару настирного Зіки на 37-й хвилині. України могли забити Абакшин, неточно підправив дальній удар, і Чернявський, він був практично в порожні ворота, але м'яч зрізався з ноги. Здавалось, усе. Пора прощатися з Євро, проте неймовірні новини прийшли з Амстердама. Серби здійснили камбек і за 2 хвилини до кінця нашого матчу завершили свою гру, перемігши господарів турніру з рахунком 3-2, що автоматично виводило збірну України в чвертьфінал. До честі синьо-жовтих, вони й далі грали в 5 польових, хотіли забити, а після свистка розчаровані результатом просто попадали на майданчик. Таким чином, в Португалії 9 очок та в Україні 3 пункти. І саме ці дві команди вийшли до плей-офф. Синьо-жовті пробилися до наступного раунду завдяки кращим додатковим показникам різниці м'ячів у матчах проти Нідерландів та Сербії. В 1/4 фіналу Україна зіграє проти команди Казахстану, а Португалія – з Фінляндією. У другій грі раунду плей-ін баскетбольної ліги чемпіонів наш Прометей на останній секунді овертайму таки дотиснув ХПЛ. Перший матч українська команда, нагадаю, програла з різницею в 25 очок, але в раунді плей-ін це не має ніякого значення. Він триває до 2 перемог. Тому потрібно було просто вигравати вдома і їхати на вирішальну гру в Ізраїль. Слобожанські баскетболісти не допустили провалу, який відбувся в Ізраїлі, і на кожну дію суперників триочкові проходи відповідали аналогічно. Не дивно, що перші 2 чверті закінчилися в нічию. Здавалося, що в 3-й чверті наші стомилися, ізраїльтяни таки спіймали удачу за хвіст. Впевненої гри Адамса вистачило, щоб на заключну чверть ХПЛ пішов з рахунком 60-53 на свою користь. Проте Прометей показав характер, зрівняв рахунок і зумів втримати нічию до кінця. Овертайм, як і вся гра, пройшов у шаленій напрузі. За 15 секунд до кінця рахунок став 79-79. М'яч опинився в доу. Легіонер грамотно потягнув час і на останній секунді з дальньої дистанції влучив. 82-79. Рахунок у серії став 1-1, а вирішальний матч за вихід в другий груповий етап відбувся 27 січня в Ізраїлі. У вирішальній грі лідер вітчизняної суперліги зумів потішити вболівальників яскравою грою та чудовою перемогою на майданчику суперників. Прометей здорово розпочав першу чверть і вже всередині мав перевагу з різницею у 12 очок – 4-16. І хоча ізраїльтяни трохи наблизилися двома точними китками на останній хвилині у виконанні Кеннеді та Стефенса, наші довели рахунок у чверті до плюс 15 – 12-27. Далі гра трохи вирівнялася, хоча український клуб, як і раніше, намагався тримати дистанцію. Але перед самою кінцівкою Адамс та Браймо скоротили відставання до мінус 5 – 36. 41. Добре, що Сидоров на останніх секундах знову збільшив відрив і на велику перерву команди пішли за рахунку 36-43. Найважчою для Прометея, мабуть, була третя чверть. Господарі майданчика зробили відчайдушну спробу все ж таки наздогнати опонентів, що майже їм і вдалося. 55-56.
Проте це був єдиний епізод у грі, коли розрив у рахунку скоротився до мінімального. Тут же вдало кинув здалеку Лукашов, і гості знову пішли вперед. У заключній чверті українцям вдалося вистояти. Вони весь час лідирували в рахунку та не залишили шансів ХПЛю на порятунок. Вже за півтори хвилини до фінальної сирени було зрозуміло, що Прометей свого не віддасть. В підсумку баскетболісти із Дніпропетровської області виграли 75-85 та за сумою трьох матчів пройшли далі до другого групового етапу Ліги чемпіонів. Вони зіграють у групі Кей, де їхніми суперниками будуть румунський клуб UBT із міста Клуж, іспанська Унікаха та бельгійський Остенде. Донецький Шахтар має намір натуралізувати ще одного бразильця. Про це повідомив журналіст та коментатор Ігор Циганик. За його словами, мова йде про Алана Патріка. Зазначив, що Алан Патрік є гравцем Шахтаря з 2011 року, але неодноразово був в орендах у бразильських клубах. Із січня 2017-го на постійній основі перебуває в Україні. Для натуралізації потрібно прожити на території України якраз останні 5 років. У поточному сезоні Патрік зіграв 20 матчів у всіх турнірах, забив 4 голи та віддав 6 асистів. Раніше процедуру натуралізації у Шахтарі пройшли Марлос та Жуніор Мораєс. Захисник київського «Динамо» Артем Шабанов потрапив до сфери інтересів французького «Страсбурга». Повідомляється, що спортивний координатор клубу Кадер Мангане зацікавлений у придбанні 29-річного лівонового захисника, який може закрити ще й позицію на фланзі. За інформацією джерела, офіційної пропозиції до офісу «Динамо» не надходило, але попередні переговори вже провели. Шабанов цього сезону провів 8 матчів у всіх турнірах і забив один гол. «Страсбург» після 22 турів чемпіонату Франції посідає четверту позицію та претендує навіть на участь у Лізі чемпіонів. Аталанта офіційно повідомила про підписання вінгера Сасуоло Жеремі Бога. Умови угоди не повідомляються. Трансфермаркт оцінює гравця у 20 мільйонів євро. У нинішньому сезоні в активі 25-річного івуарійця 3 асисти у 12 матчах серії А за Сасуоло. Він виступає на позиціях лівого вінгера та атакуючого півзахисника, тому у звичній для Аталанти схемі гри 3-4-3 може бути прямим конкурентом для нашого Руслана Малиновського за місце у складі. Найкращий бомбардир української прем'єр-ліги Артем Довбик став найбільш оплачуваним гравцем Дніпра-1. Водночас розвантажив зарплатну відомість клубу хорват Маріо Чужа, який відзначився 2 голами та 2 асистами у 14 матчах цього сезону. Нагадаю, Довбик цього сезону провів 18 поєдинків, у яких забив 14 м'ячів і зробив 5 асистів. Донецький Шахтар серйозно націлений на трансфер вундеркінда Академії Флуміненсе Артура Вендероскі. За талановитого бразильця гірники готові запропонувати 10 мільйонів євро. Проте посередник, який представляє інтереси українського клубу у Бразилії, рекомендує почекати. 16-річний Артур Вендероскі зможе залишити Бразилію лише тоді, коли йому виповниться 18 років. У зв'язку з цим хочуть зібрати більше інформації про півзахисника та оцінити якість його виступів за юнацькі команди Флуміненсе у найближчому сезоні. Раніше повідомлялося, що окрім Шахтаря, види на Артура Вендероскі мають англійські гранди Ліверпуль та Манчестер Сіті. Самба Діало влаштував бійку, а Динамо Ю-19 не дограло матч. Сенегальський гравець обурився діями арбітра. Динамо Ю-19 на зборі в Туреччині провело контрольний матч проти молодіжної команди Анталія Спора. Зустріч завершилася з рахунком 2-2, а останні хвилини було вирішено не догравати через штовханину, яку влаштував хавбек Киян Самба Діало. Сенегалець забив гол, але арбітри його не зарахували, що обурило гравців Динамо. За кілька хвилин емоції переросли у бійку, яку, власне, і спровокував Діало. Колишній гравець київського «Динамо» Артем Мілевський повідомив, що виступить за збірну України на чемпіонаті Європи з міні-футболу. «Я повертаюся до збірної України, не дарма кажуть, ти можеш піти з футболу, але футбол з тебе не піде ніколи. Саме тому я радий повідомити вам, що тепер я амбасадор Федерації міні-футболу України. Мені завжди подобалося грати на обмеженій ділянці поля, поставити корпус, відігратися в стіночку або ж самому закрутити м'яч точно в кут. Тепер все це я спробую показати за збірну України на чемпіонаті Європи з міні-футболу, що відбудеться у червні. Про всі подробиці дізнавайтеся незабаром, стежте за моїми оновленнями», – написав 37-річний екс-футболіст у своєму інстаграмі. Зазначив, що Мілевський зіграв за національну збірну України з футболу 50 матчів і забив 8 голів. Київське «Динамо» зацікавлене у послугах атакуючого хавбека Хофенхайма та збірної Сербії Міята Гачіновича, але є й конкуренція на трансфер сербського гравця. 26-річного серба також хочуть підписати італійська Салернітана та іспанський Кадіс. Гачінович грає за Хофенхайм із 2020 року. В поточному сезоні провів 6 матчів та зробив 1 асист за команду Бундесліги. До цього він також виступав за Айнтрахт, кіпрський Аполлон та сербську Войводіну. У складі збірної Сербії Міят Гачінович зіграв 23 матчі та забив 2 голи. Суперважковаговик Діліан Вайт та екс-чемпіон світу Ентоні Джошуа відмовилися від відступних за поєдинки з чемпіоном WBC Тайсоном Ф'юрі та володарем титулів WBA, IBF, WBO та IBO Олександром Мусиком. Повідомляється, що Вайту пропонували 5 мільйонів фунтів стерлінгів, а Джошуа – 15 мільйонів. Таким чином очікується, що реванш Усика і Джошуа, як і планувалося, відбудеться навесні. Промоутер Еді Хірн, який веде справу Ентоні Джошуа, підтвердив, що британець практично погодився взяти гроші та відійти у бік для проведення бою Олександр Усик Тайсон Ф'юрі за всі пояси.
стверджує, що Джошуа серйозно розглядав цей варіант – дати провести бій у Сикф'юрі та вийти на переможця. Все зайшло на той етап, коли всі сторони вже працювали над угодою, і тут виявилося, що Ф'юрі зараз не хоче битися з Усиком. Я цього не розумію. Він хоче проміжний бій, він хоче битися з Вайтом, сказав Хірн. Інтер офіційно повідомив про підписання захисника Аталанти та збірної Німеччини Робіна Госенса. Йдеться про оренду із обов'язковим викупом за 25 мільйонів євро. В Інтері Госенс виступатиме під 18-м номером за Аталанту, грав із літа 2017-го. У цьому сезоні через травму він провів за Аталанту всього 8 матчів і відзначився в них 2 голами та 1 асистом. Також Госенс є гравцем збірної Німеччини, за яку дебютував у 2020 році. На даний час на його рахунку 2 голи у 13 матчах. Поки у ключових футбольних чемпіонатах перерви апсет тижня відшукався в 1/8 Кубка Франції. Там зустрілися лідер Ліги 2, аналог української першої ліги Тулуза, та очільник турнірної таблиці Ліги 3, аналог української другої ліги Версаль. Звісно ж, на думку і фахівців, і букмекерів, однозначним фаворитом була Тулуза, яка до того ж грала на своєму полі. Однак не так сталося, як гадалось. Версаль не в останню чергу завдяки тому, що з 21-ї хвилини грав у більшості, зумів переграти опонента, забивши на 79-й хвилині і не пропустивши у власні ворота. Версаль в 1/4 Кубка Франції, а всі, хто вірили у його перемогу і не побоялися зробити на це ставку, збільшили свої статки майже у 8,5 разів. У суботу, 29 січня, Луцька Волинь мала зіграти перший у новому році спаринг із Карпатами, однак матч було скасовано через те, що у Волині з різних причин вибули одразу 15 футболістів. Багато серед них і хворих. Підопічні Альберта Шахова відновлять підготовку до весняної частини сезону 4 лютого, а 8-го проведуть контрольний поєдинок проти агробізнеса. З 11 по 14 лютого Волинь візьме участь у міжнародному турнірі у білоруському Бресті. Потім заплановано 2 збори у Закарпатті на базі АФК «Мункач». У 21-му турі першої ліги Волинь 19 березня зіграє у Харкові з «Металістом». Волинянин виборов срібло на чемпіонаті світу з ММА. 28 січня на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств ММА, який проходить в Абу-Дабі, Об'єднані Арабські Емірати, вихованець Луцького спортклубу «Воїн» Іван Пасич виборов срібло у ваговій категорії 61,2 кг серед молоді. Тренують молодого спортсмена Андрій Зінчук та Дмитро Василенко. Форвард Донецького Шахтаря Данило Сікан залишив розташування команди в Туреччині, де проходить тренувальний збір. Джерело стверджує, що найближчим часом футболіст перебереться до німецького клубу Ганза Росток. 20-річний нападник проведе решту сезону у другій Бундеслізі. Сікан захищає кольори Шахтаря із зими 2019-го. Цього сезону футболіст провів за гірників 14 матчів у всіх турнірах, де забив 2 м'ячі і віддав 1 результативну передачу. Контракт Сікана із Шахтарем розрахований до літа 2023-го. Орієнтовна вартість футболіста – 1,5 мільйони євро. А от півзахисник Шахтаря Данило Ігнатенко проведе другу частину сезону у чемпіонаті Франції. Футболіст на правах оренди виступатиме у Бордо. Це підтвердили обидва клуби. З жовтня 2020-го Ігнатенко грав в оренді за Дніпро-1. У складі цього клубу він провів 34 матчі у всіх турнірах, 31 чемпіонаті та 3 у кубку. В поточному сезоні забив 3 голи у прем'єр-лізі. 32-річний український лівий вінгер Шахтаря Євген Коноплянка хоче продовжити кар'єру у ЛАСКу, але трансфер затримується з вини австрійського клубу. Євген Коноплянка обрав ЛАСК своїм новим клубом. На початку минулого тижня сторони домовились про контракт на 1,5 роки. Але з вини австрійського клубу трансфер затримується. Якщо він не відбудеться, то Коноплянка повернеться до варіанту з турецькою суперлігою, де йому пропонують на 200 тисяч більшу зарплатню. Також гравець владнав із Шахтарем безперешкодне розірвання контракту, хоча юридично поки цього не зробив, пише канал «Бурбас». 21-річний український форвард київського «Динамо» Владислав Супряга успішно пройшов медичний огляд перед переходом до італійської «Самдорії». «Самдорія» орендує Супрягу на 18 місяців із правом викупу за 7,5 мільйонів євро. Владислав перейшов у «Динамо» з «Дніпра-1» у серпні 2018-го за 6,5 мільйонів євро. Цього сезону провів за київську команду 6 матчів у всіх турнірах. Контракт Супряги з «Динамо» розрахований до кінця грудня 2025-го. «Трансфермарт» оцінює футболіста в 4 мільйони євро. За інформацією ДАЗН, Василь Ломаченко близький до контракту на бій за 4 пояси легкої ваги проти Джорджа Камбососа. Повідомляється, що інший претендент, Девін Хейні, не може домовитися щодо фінансових умов, тоді як Ломаченко готовий втратити гроші, щоб отримати шанс завоювати титули, тому промоутери українця дуже наблизилися до угоди. Щоправда, ще одним кандидатом називають Райана Гарсію. Повідомляється, що популярний УШ Гарсія може забезпечити Камбососу більше грошей за бій, а також становить меншу загрозу, аніж Ломаченко. Дуель за китками згори між Майклом Джорданом і Домініком Вілкінсом у 1988-му вважається однією з найкращих в історії конкурсу данків. Фінал зустрічі був найпотужнішим за пристрастями. Вілкінс у 2 спробах набрав максимально можливу кількість очок – по 50. Джордан програвав, отримавши за другий слемданк тільки 47 очок. Але останній кидок Вілкінса виявився менш вдалим. Він набрав всього 45 очок. У 3-й спробі його повітряність, дійшовши лише до лінії штрафного китка, стрибнув і
Майкл Джордан пролетів відстань до щита та акуратно поклав м'яч у кільце, здобувши перемогу і прізвисько на все життя. І вам зичу здобувати якомога більше перемог у будь-яких добрих починаннях. На сьогодні це все про важливі, цікаві резонансні новини зі світу спорту за цей тиждень. Дивіться вже наступного понеділка. Це був 12-й гравець. На 12-му я Роман Вербич. Пам'ятайте, життя – це не тільки боротьба, а й інші види спорту. Побачимось!